виноградарі-любителі, ми сьогодні хочемо показати, як ми садимо виноград. Є дуже багато відео з цього питання, але ми хочемо показати, як це робимо ми. У нас тут ріс виноград, який нам не сподобався, ми його викинули. У нас там ямка, в нас вже заправлена перегноєм, покажи. Ще не зовсім, ще трошки добавимо. Глибиною десь 70 сантиметрів. Так, 70 сантиметрів глибиною. Туди ми кидаємо гарний перегній, такий гарненький, років 3 йому. Зараз ще додамо трохи. Свіжішого трохи. Отакий перегній ми кладемо. Ми його трошки так лопаткою розтовкуємо, щоб він був такий пухкенький. Додаємо землі і перемішуємо. Можна ще попіл кидати, залізо кидати. Да. Додаємо землі, знову перемішуємо. Так, а потім кидаємо чистої землі. Да. А тепер кидаємо чистої землі. Так як насаджений там маленький, із вусиків, із, як кажуть, мишиних хвостиків. То ми більше кладемо землі. Отакий в нас маленький саженець, покажи. Отакий він невеличкий. Але коренева. Коренева хороша. І робимо горбочок. Ми робимо такий горбочок, щоб поставити п'яточку на цей горбочок і опустити всі корінчики донизу. Розправляємо коріння. Розправляємо, дивіться як. Так. І додаємо земелечки. Засипаємо землею. Тут у нас земля вже з перегноєм перемішана потрохи. Зараз це і струниша. Бачите, яка гарна земелька з перегнойчиком перемішана. Гарнесенька така. І отак по-простенькому ми садимо. Ми не купаємо здоровених ям, як люди купають. Якщо яма здорова, це тільки для того, щоб кинути більше перегною. Отак. Бачите, лопаточкою. У нас Миколочка все вміє робити, він у нас по защиті рослин, він у нас по посадці самий головний. Він нам не довіряє. Ми в нього тільки можемо це записати, що ми сюди посадили. Да, і виливаємо багатенько водички. Дуже багатенько виливаємо, щоб водичка вся-вся пішла в землю. Може на 2 відра. Ну так, і ще будемо виливати відро води. Отак ми садимо виноградики. Обрізати треба. Да, обрізаємо на 5-6 почок. Вже посадимо потім. Да. Вже посадимо. Оце в нас агроволокно таке чорненьке, страшненьке. Бо вже тут воно, йому вже дуже багато років. І ми його тако накриваємо. Капля так само. І капельку ставимо. І накриваємо, і то ми так садимо виноградики. Ось так ми пригинаємо свої виноградики. У нас стоять такі дуги, натягнуті вірьовочкою, проволочкою. Потім ми укриваємо таким фольгоізолоном. А це ми, дивіться, пригинаємо, підв'язуємо, щоб вони в нас лежали. Одним словом, підготовлюємо його до зими. Так, до зими готуємось. Саме головне прижати їх зараз до зими. Вони вже в нас обрізані, гарненькі. То це ми садимо, прижимаємо їх зараз до землі. А пізніше ми вам покажемо, чим ми укриваємо. Це вже обрізано. Так, да, це обрізано. Це на Золота Королєва. Нам вона це дуже подобається. Пригинатися. Да, це ще до землі буде. Це в нас художничок Калугіна. Гарненький теж. Ми задоволені ним дуже. Дуже гарний сорт. Це молоденький саджанець. Ми в цьому році посадили. В нас дуже поганенько поріс, але слава Богу, визрів. Це в нас цимус. Також буде. Писанки, так. Ну, це наше торнадо, любимий сорт. От такі в нас виноградики. Це ще ми там ямки маємо, повикидали багатенько. Це ми будемо далі садити зараз будемо. У нас такі тут невеличкі, сортоіспитательний участок. Молоді.